до психотерапевтів черги по 3 місяці, і це коштує серйозні гроші, і все, людина, типу, ну. Звертатися до психолога – це не є щось соромно. Звертатися до психолога – це не є, коли вже тобі дуже погано. Не завжди людина, яка повертається з фронту, обов'язково там вже став на ній ярлик, що вона травмована чи неадекватна. Де закінчується ділянка священника, тобто під час духовних певних розмов, а де вже потрібно десь ширше? Сім'ї військових, які втратили своїх близьких, з ними дуже мало, справді, кількісно, статистично, вони дуже мало хто зміг отримати допомогу на місцях. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! В ефірі «Живе інтерв'ю» і я, його ведуча, Анастасія Вихор. Українська греко-католицька церква багато говорить про зцілення ран війни. Має стратегію, яку, власне, прийняли під час одного із синодів нашої церкви, владики наші. Однак, не словом, а ділом, і я хотіла розказати сьогодні про те, як наша церква працює над тим, аби допомогти українцям переходити оці проблеми, які є сьогодні, їх достатньо, які принесла на нашу українську землю війна, власне, російський агресор. І я подумала, що це добре проілюструвати серією певних інтерв'ю для того, аби показати на конкретних прикладах, на конкретних людях, які служать у нашій церкві, як вони втілюють цю програму, втілюють програму зцілення ран війни. І моїм гостем сьогодні є отець Олег Климончук, він є священником Київської архієпархії, а також практичним психологом, магістром психології. Сьогодні ми поговоримо з вами, отче Олеже, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Ну, а перш за все, перед тим, як почати наше інтерв'ю, я все ж таки хотіла б запропонувати вам огляд подій, якими жила Українська греко-католицька церква впродовж тижня, який минає, тому давайте його подивимось, а тоді перейдемо до нашої розмови. Релігійне товариство українців-католиків Свята Софія Сполучених Штатів Америки провело англомовний християнський табір в Одесі. На парафії святого архистратига Михаїла в Одесі відбувся благодійний відпочинок «Давид і Голіаф» для родин військовослужбовців і дітей пільгових категорій. Продовж 3 днів аніматори провели 9 уроків англійською мовою та занурилися в біблійне протистояння між Давидом і Голіафом. У Марійському духовному центрі Заглина відбулася щорічна проща з нагоди свята положення чесного пояса Пресвятої Володичиці нашої Богородиці. До святого чудотворного місця зійшлися чимало прочан для спільної молитви за переможний мир для нашої держави. Архієрейську божественну літургію звершив владика Петро Лоза у співслужінні з численним духовенством. Українці в Ірландії взяли участь в хресній дорозі на острові Богоматері. Цей острів вже близько 1000 років є одним із головних місць паломництва в Ірландії. Спільне богослужіння в церкві Успіння Пресвятої Богородиці провели священики Андрій Сов'як та Роман Лагіш. Того ж дня в Швеції українці вирушили на прощу зцілення ран війни. Парафіяни душпастерства блаженного священномученика Клементія Шептицького в Стокгольмі здійснили паломництво до міста Вадстена для спільної молитви біля гробу святих Бригіди Шведської та її доньки Катерини Вадстенської. Екзарх харківський владика Василь Тучапець помолився божественну літургію спільно з вірними української парафії Святого Доміно в місті Комо, Італія. Єпископ подякував спільнотам Італії за допомогу українцям. Він відвідав парафію храму Санта Марія Асунта, вірні якої активно допомагають Харкову. Під час зустрічі єпископ здійснив благословення присутніх, зауваживши, що вони творять добро для Харківщини та всієї терплячої України. Владики Української греко-католицької церкви благословили майбутніх захисників України на добрий навчальний рік. Керівник департаменту військового капеланства патріаршої курії ГКЦ, єпископ-помічник Стрийської єпархії владика Богдан Манишин із нагоди нового навчального року благословив учнів Львівського ліцею імені Героїв Крут. У військовому ліцеї Національної академії сухопутних військ також розпочали новий навчальний рік з духовним словом. Із цією нагодою до ліцеїстів звернувся владика Сокальсько-Жовківської єпархії Петро Лоза. У Німеччині орденом Святого Пантелеймона нагородили лікарів, які допомагають Україні. Участь в церемонії нагородження взяв апостольський екзарх для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії владика Богдан Дзюрах. Орден отримав почесний професор Єнс Шольц. Університетська клініка Шлезвіг-Гольштейн у місті Любек відразу після російського вторгнення створила фонд пожертв на ліки та медичні матеріали. На сьогодні загальна сума допомоги становить близько 7,5 мільйонів євро. 61 особа з України знайшла нове професійне майбутнє як медсестри в клініці університету. З нагоди Дня авіації України у 114-й бригаді
політичної авіації у місті Івано-Франківськ відкрили духовний центр для захисників і захисниць нашої батьківщини та їхніх родин. Моління очолив отець Володимир Чорній, синкелу соціального служіння та директор Карітасу Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. Отож, отже, починаємо нашу розмову, і на початку почнемо спочатку. Давайте ви розкажете нашим глядачам про те, хто ви, чому ви поєднуєте дві професії – священника і психолога, і це вам полегшує ваше життя, чи навпаки, десь воно важко вам з тим справлятися, особливо сьогодні? Ну, сьогодні нікому не є легко, але все ж. Так. Дякую за запитання. Отже, я є священником греко-католицької церкви, служу в Київській єпархії вже ось понад півроку, близько 8 місяців. На даний момент я є на парафії в селищі Макарів і в селі в котеджному містечку Северинівка. І також намагаюся брати участь в проєктах психічного здоров'я в нашій церкві, в всьому, що ми можемо, як ми можемо, власне, допомогти зцілити ці рани війни, які ми сьогодні всі переживаємо. Тому, чи допомагає, чи заважає, не можу так, не можу відкинути це знання психології людини загалом від себе сьогодні і сказати, що я би міг без нього жити, та? І тому точно допомагає. Багато в чому ці сфери духовності, психічного здоров'я, вони переплетені настільки, що їх неможливо роз'єднати. Хоча і богослов'я, священство, воно працює в один, має свої методи, свої цілі, і психологія має свої методи і свої цілі, але людину не можна від'єднати, викинути цінності, забрати чи духовність від всього психологічного. Я навчався в Українському католицькому університеті. Це програма, магістерська програма з клінічної психології з основами КПТ, з основами когнітивно-поведінкової терапії. Тішуся тим навчанням, яке я тут здійснив, бо перед тим я вивчав психологію теж в Римі, в Салезіанському університеті, але радію, що ми маємо настільки фахову, якісну програму в католицькому університеті. Дякую, отче. А, до речі, хотіла запитати про поєднання професії священника і психолога. Чи це вам допомагає під час такої вашої священичої діяльності, наприклад, під час сповідей, або під час таких духовних розмов із парафіянами? Чи оця психологія, вона допомагає? І чи варто би було іншим священникам все ж таки десь поглиблювати свої знання в сфері психології, особливо сьогодні, для того, аби втілювати цю програму зцілення ран? Я знаю, що також є ж навчання для всіх священників, душпастерів, і як оця програма, вона переплітається з такою практичною діяльністю на парафії? Однозначно корисно ці знання з психології. Мені здається, що навчитися добре, бо психологія – це не тільки про поради, це загалом не про поради, це про добре слухання. Навчитися добре слухати один одного важливо не тільки священника, але й кожній людині в будь-яких стосунках, і в тому числі в сім'ях, в тому числі з друзями. І не дарма, власне, священники в формації семінарії, наприклад, наші семінарії проходять 3 або 4 спеціалізовані курси з психології, починаючи від загальної психології, закінчуючи там вже пасторальним таким втіленням психології, соціальна і так далі. Це дуже важлива наука, так, для будь-якої людини, яка працює з людьми, але особливо для священика. І ці навички слухання, вони важливі для священика, і вони точно допомагають добре почути людину. Програма «Зцілення ран» також, власне, була розроблена центром пана Олега Романчука, який працює в зв'язку з Католицьким університетом. І це дуже якісна, хороша програма. Але ця програма складає кілька неповних днів, дає перемішана і духовність, і психологія, і багато інших практичних моментів. І ми не можемо втиснути в цю програму щось неймовірне. Це тільки початок, який отримують священики. Які найпоширеніші проблеми і виклики для священиків сьогодні, особливо для тих, які мають десь поєднання своєї практики з психологією? Напевно, це покликання, про те, про що говорить Великий Синод, покликання нас, як кожного християнина, і особливо як церкви, допомогти людині, яка страждає. Наше покликання, наш обов'язок. А як люди страждають, які запити, то, звичайно, що якщо люди переживають сьогодні бойові дії, це дуже поширені травматичні розлади, ПТСР, гострий стресовий розлад. Це є пережиття втрати близьких людей, втрати своєї домівки.
ці стресові події вони запускають і часто активізовуються хронічні розлади, активізовуються розлади, найпоширеніше це тривожні, депресивні розлади, розлади вживання речовин. Тому це для українського контексту сьогодні найпоширеніші запити. Так? І людина, яка страждає, вона приходить і шукає допомогу там, де вона може її отримати, там, де вона має відчуває, що її, що вона там може довіритись. Дуже часто людина може довіритись священникові чи церкві. Тому ми маємо цей такий так, мандат довіри. Також люди приходять і до психолога, якому, до якого можуть прийти, якому довіряють. Але тут вже питання стигми, чи людина не боїться слова загалом. Все, що починається на психо, так? Психолог, психіатр, психотерапевт. Якщо людина відкрила, що це не небезпечно, а їй буде корисно, то люди охоче йдуть, і багато наших ініціатив мають менше можливість, ніж попит на ці ініціативи. Зрозуміло. А от ви кажете про те, що люди частіше довіряють священнику, якщо це людина така оцерковлена, так, якщо вона є парафіянином там певної парафії, і вона йде до священника радше швидше, ніж до психолога, бо боїться цього слова. І знаєте, я нещодавно разом, от ми з командою повернулися із відрядження. Ми їздили в Новояворівськ, зокрема, і там при парафії Петра і Павла діє дуже класна ініціатива, там в них психологічна порадня, і вона розрослася від початку війни в 15-му році вони заснували, тобто в 14-15 році вони заснували, там був один психолог, зараз там понад 6 психологів, і вони розвиваються, там попит перевищує пропозицію. І я думаю, що таких кейсів, насправді, коли парафія кинулася в бій, і от вона розвиває, вона бачить, що є потреба там на ціле місто, так, щоб люди приходили і отримували кваліфіковану допомогу, і не тільки там від душпастиря, так, поговорити зі священником, але при парафії діє отака ініціатива. Скажіть, як от на найменшій парафії можна заснувати таку, не знаю, психологічну порадню, з чого починати, куди звертатися от там мирянам, священнику, для того, аби от розпочати цей процес в себе на парафії, бо це, напевно, найдієвіший метод, який може бути, оце коли при церкві засновують такі ініціативи? Ну, в нас в Україні багато людей теж невоцерковлених, так? І тут точно сказати, що всі довіряють священникам, ні, так? Є навпаки люди, які прийдуть, потребують допомоги, вони приходять і отримують там, де її дають. І в тому числі це матеріальна допомога чи гуманітарна. І приходять церква, церква, не церква, нам байдуже, там ми прийдемо і отримаємо цю допомогу. І тоді приходять, якщо це церковний фонд, то приходять і до церкви. Але і навпаки, люди, які бояться психології, бояться психіатрії, вони приходять тоді до священника зі своїми душевними болями, своїми проблемами, чи сімейними, індивідуальними, з особистим стражданням. І так тоді довіряють священникові. Мені приємно чути, що є такі ініціативи в нашій церкві, які справді розростаються і роблять гарну професійну роботу. Власне, Новояворівськ, так. Потім мені зараз одну думку спадає хаб ментального здоров'я у Львові, який так вже також відомий. Навіть якщо говорити про Католицький університет, також цей центр коло сім'ї, який сьогодні має представництво у Львові, в Києві, який пов'язаний так, з кафедрою, з факультетом наук про здоров'я до певної міри. Тому це дуже мені радісно, так, що є такі ініціативи. Але це тільки ті ініціативи невеличкі, які вже на слуху. Але думаю, що якщо подивитись на сьогоднішню нашу кожну парафію, вона кожна парафія, якщо дійсно люди хочуть і намагаються, і роблять все, що від них залежить, жива парафія є цим осередком допомоги для людей. Чи це соціальна допомога, чи це гуманітарна допомога, чи гарячі обіди, чи це якийсь простір для дітей, для психічного здоров'я дітей, чи це психотерапевтична допомога, чи будь-яка інша. Так? І тому навіть маленькі парафії, вони сьогодні мають багато прикладів, де священники цим займаються, де миряни цим займаються. І дуже радісно з цього. Так? А як розпочати оцю таку діяльність на парафії, щоб там, тому що, напевно, там не кожен священник є психологом, так? Абсолютно. Не кожен мирянин погодиться там в міру своєї зайнятості, напевно, от приділяти кожен день для того, щоб покрити запит, який буде там на парафії. Як це почати?
Почати треба точно з мотивації. Якщо я маю от власне ціль, хочу допомогти людині і зробити добру справу, підтримати свого брата, сестру, друга, сусіда, який страждає, я можу тоді це зробити. Так і священник, він не мусить бути психологом абсолютно, він просто має мати базові знання з психології, але потім він стає, головна його ціль – це духовний лідер, так, провідник духовний, провідник до Бога, до Царства Небесного. І дуже часто це добре, якщо це вмілий менеджер, який може людей змотивувати, закликати, організувати процес, час, простір, місце, фінансування для того, щоб ці ініціативи запрацювали. Тут, напевно, треба дивитися на можливості парафії, просто бути відкритим на ці можливості, дивитися, що ми в цій ситуації можемо доброго зробити. Якщо ми маємо ресурси фінансування матеріальне чи від благодійних фондів, чи від добродіїв, можемо наняти психолога, так, хорошого. Обов'язково, щоб це був хороший психолог, фаховий. Якщо ми маємо, можливо, психолога на парафії, ми можемо його з ним домовитись, попросити його, щоб він, можливо, свої соціальні години, своє волонтерство приділив якийсь один день на тиждень чи півдня на тиждень на парафії, так? І створювати так, такі простори. Це можуть бути і миряни живі, які хочуть в цьому брати участь, які зможуть зібратися разом, сказати, що ми можемо в цьому робити, що нам для цього потрібно. Нам потрібно місце, нам потрібно кошти, нам потрібний фахівець. Де ми їх можемо знайти? Давайте нафандрейзимо, давайте зробимо ремонт в нашому там класі катехетичному, чи просто його обладнаємо, так? Давайте, я знаю того-того фахівця, а треба такого і такого фахівця. Так, ми можемо разом збиратися і робити ці добрі ініціативи. Ну і, звичайно, ініціативи більш масштабні, церковні, суспільні, бути відкритими на них, думаю, щоб приймати в себе, співпрацювати один з одним і творити такий, знаєте, повністю в суспільстві співпрацю. Але, напевно, думаю, в тому ключі, так, вже як цікавилася, дізнавалася, угу. Напевно, треба говорити із парафією, людьми про те, що де закінчується ділянка священника, тобто під час духовних певних розмов, а де вже потрібно десь ширше, де звертатися, або навіть радше вужче до якогось вузькопрофільного спеціаліста. І тут от цей випадок, знову повернусь до Новояворівська, вони організовують такі зустрічі із мирянами там раз на місяць, приходять багато людей, і вони от просто на якісь загальні теми розмовляють і людям пояснюють про те, що от звертатися до психолога – це не є щось соромно, звертатися до психолога – це не є, коли вже тобі дуже погано, там звертатися до психолога потрібно тоді, коли ти вже не тоді, коли ти вже не можеш з тим впоратися, а от, власне, навіть десь поговорити, десь поцікавитися, ну, певні такі, тобто, напевно, має бути така комунікація з людьми на парафіях, і це теж, напевно, є стратегія, ну, десь в стратегії зцілення ран війни нашій? Якщо ми говоримо про працю, яку ми вже на досвіді сьогодні бачимо в Україні, через цю стигму, страх звернутися до психолога, буває таке, що ми відкриваємо центр і все, і там потік людей, так? Переміщені, травмовані, хто потребує, вони самі приходять. Окей, тоді ми просто їм надаємо допомогу і шукаємо просто можливості розвинути цю всю ситуацію, так, збільшити, масштабувати. Буває таке, що люди не мають тої довіри. Тоді ми приходимо з такими освітніми лекціями, просвітницькими, ми це називаємо психоедукація. Так? Психологічна освіта на певні теми, поширені теми психічного здоров'я. Ми пояснюємо, що приходить психолог, який каже, розповідає про базові речі, про головні проблеми, які ми сьогодні можемо переживати, щоб люди збагнули, що, а може це зі мною стається. Щоб розповів про головні речі в емоції, про стресостійкість, про ресурси. Про спілкування, про так, щоб допомогти людям в різних сферах краще функціонувати, їх підтримати, підсилити оце таке сьогодні слово наукове і відоме резилієнтність, стійкість, яку ми намагаємось плекати завдяки цим лекціям. І тоді, коли людина чує про ці речі, їй відно відгукується, вона бачить психолога, який добрий, нормальний, віруючий, їй не страшно. Вона тоді підходить після лекції і каже: знаєте, в мене є така і така проблема. І я потребую допомоги в цьому і в цьому. Так, насмілюється, бо зустріла живу людину, яка до неї з цим прийшла. Тому дуже важливо, щоб ініціативи, які ми організовуємо соціальні, не замикались тільки на груповій роботі, бо сьогодні часто міжнародні благодійні фонди готові фінансувати, наприклад, групову роботу з дітьми. Одна з найвразливіших категорій, чи там з переміщеними особами. Але не готові фінансувати психотерапевта.
Так, але ми не можемо це розділити, бо коли ми робимо заняття для дітей групове, і тоді люди народжуються бажання отримати допомогу і зцілитися, і ми, вони приходять і кажуть, ми хочемо допомоги, а ми кажемо, вибачте, у нас немає на це фінансування, ми тільки лекції проводимо. Так? Тоді людина приходить, стикається з тим, що до психотерапевтів черги по 3 місяці, і це коштує серйозні гроші, і все, людина, типу, ну, і толку, ну, так, ніби допомагає, навіть будь-яка лекція, найменша, яку ми проведемо на парафі, вона допоможе людині в чомусь почуватись краще. Вона навчить людину будь-якоїсь одної навички, чи не якоїсь одної навички відпочинку, релаксації, чи справлятися з якоїсь одної своєї емоції. І це вже буде добре, так? Тому ми можемо робити цілу школу якихось добрих, так, тем, яку ми будемо вивчати. І водночас треба шукати можливості і давати людям цю допомогу вже індивідуально. Можемо починати на парафії, як з того, якщо є готовий, навіть не супер вкваліфікований психотерапевт, але загалом людина, яка трохи розбирається, є тренером чи освічена в цих сферах психічного здоров'я, ми вже можемо робити зустрічі для людей, які цього потребують, чи загально для всіх парафіян, чи конкретно цільово для якоїсь категорії вразливої, так? Робимо і робимо цю лекцію. Починаємо з того, що знайомимо людей, здолаємо цю стигму потрошки, так? І це часто не так складно зробити, зреалізувати в межах нашої церкви. Ну і тут випливає таке питання, так, що якісь, можливо, такі конкретні випадки, виклики, які є зараз в нашій церкві, в контексті цієї такої програми «Зцілення ран війни», чого ми потребуємо і на які, не знаю, виклики, відповіді ми можемо дати? Угу. Знаєте, я звик не зараз не критикувати, але дивитися, що я можу, якщо я щось кажу, що щось не ок, що я можу зробити в цій ситуації, щоб це виправити, так? І сказати, що, типу, там, от, в церкві проблеми там, і сям, і там, і не робити нічого, це, ну, немає, мені здається, немає сенсу. Це дуже добре, що наша церква ставить акценти, каже, що потрібно робити, мотивує людей, мотивує священиків цим займатися. Створює програми, бодай на прикладі цієї програми навчання священиків, створює ці програми, так? Дбає про освіту священиків, про освіту духовенства. І тоді церква часто намагається, так як Вундра справа, наприклад, чи єпархіальні проекти, чи Карітас намагається вже знайти фінансування і реальні проекти створити дієві ініціативи. Тому це дуже добре, так? Чи цього достатньо? Цього точно недостатньо. І кожен з нас на своєму місці, напевно, має спробувати відчути відповідальність за цей процес і що він сам може зробити в це. Чи він може, наприклад, оплатити частинку терапії для когось, хто не може це зробити? Чи він може повчитися в якійсь сфері і навчити чогось своїх дітей? Будь-який маленький вклад в цю сферу, так, він буде важливий. І тому шукати фінансування для цих проєктів в нас, на кожній парафії. Шукати людей, які готові поволонтерити якийсь час. Шукати можливостей це, чи фондрейзити, чи просити десь в інших місцях. Шукати фонди, які вже надають допомогу, може шукають, кому потрібно це, так? Бо також є такі сьогодні, дзвонять і кажуть, ваші там локації, чи є люди, яким потрібна допомога. Так, є, приїжджайте сюди, туди, туди, так? Допомогти організувати ці процеси. Бути відкритим на все це. І я думаю, тоді воно буде потрошки працювати. Ну, звичайно, що проблема є сьогодні, що попит перевищує пропозицію. І страждання людей, які сьогодні переживають мільйони українців, воно просто колосальне. Так? Сім'ї військових, які втратили своїх близьких, з ними дуже мало, справді, кількісно, статистично, вони дуже мало хто зміг отримати допомогу на місцях, на маленьких містечках чи селах. І це є сфера, куди ми можемо рухатися. Тому трошки шкода, що ми не можемо сьогодні допомогти всім людям, але і добре, що ми хочемо це зробити. Так. Тому думаю, що ці проекти масштабувати, поширювати, збільшувати освіту священників, освіту мирян і шукати варіантів, напевно, це те, що ми можемо робити сьогодні. А зараз я би хотіла поговорити про конкретний приклад, про конкретний кейс, який зі мною трапився. До мене зателефонувала моя подруга, і вона попросила допомоги для свого знайомого, який є військовим, який повернувся додому, і в нього є проблеми із залежністю.
І от вона мене питає, чи ти знаєш, куди можна звернутися? Чи ти знаєш, що мені робити, перш за все, як порадити, як зарадити тій людині, бо сім'я вже просто опускає руки дуже важко. От що ми можемо зробити в цьому випадку, як ну, порадити, так? Куди перш за все звертатися? Можливо, є якісь моменти в нас в церкві, про які я не знаю, і я можу порадити своїй подрузі в цьому випадку. Ну, звичайно, що, напевно, в цій ситуації, коли ми не маємо такої стабільної, так, масштабної допомоги поки що, варто ж стукати всі двері, де ми можемо знайти цю допомогу. Тому, в першу чергу, коли нас звертається друг, подруга з якимись скаргами, спершу це ми можемо її, цю людину вислухати, побути поруч. Можливо, ця людина не потребує поради, а хоче просто, щоб хтось був поруч в її біді. Якщо людина чітко питає поради, що мені робити, і ми можемо дати цю пораду, можемо знайти, то даємо, так? Якщо людина звертається, напевно, може звернутися до свого священника, до свого одного, другого, третього, десятого, друга, так? Можливо, з цих 10 людей хтось знає доброго, хорошого фахця з психічного здоров'я. Може, хтось може пояснити і може підказати, що це не страшно, що це не стигма, що це не проблема. Треба важливо пам'ятати, що... Тому ми, так як ми не раз так питаємо в знайомих, а порадь мені там доброго лікаря, доброго стоматолога, так само тут варто питати поради психологів, терапевтів, які є фаховими. Тут важливо, щоб вони мали добру освіту академічну, щоб вони мали спеціалізацію в певному дієвому, доведеному науково методі психотерапії, мали досвід хороший, так, мали якийсь певний пул людей, які можуть порадити цю людину. І ми тоді можемо йти і сміливо до неї звертатися, так? Тому, якщо ми можемо когось порадити, радимо. Якщо не можемо, ну, бодай побути поруч. А можемо серед своїх знайомих священників розпитати, розпитуємо. Якщо так, як на багатьох парафіях сьогодні справді діють ці центри зцілення ран, і десь колись, але можна зустріти цього психолога хорошого, то, розпитавши кількох людей, напевно, що ми зможемо знайти ці центри. Принаймні, в церкві, власне, думаю, що більшість священників свідомі тих ініціатив, які вже є, наприклад, на рівні єпархії, і що ми можемо в той чи інший момент звернутися чи до Карітасу тут, чи до Мудрої справи там, чи до якогось центру невеличкого ще в іншому місті, так? Чи до там того хабу ментального здоров'я, чи до Новояворівська. Так? Чи, можливо, ми не знаємо про якісь ініціативи, які є в наша церква, можливо, є хтось, хто має можливість, але немає людей. Напишіть в коментарях, так? Скажіть, що ми тут є. Дайте знати про це на рівні церкви. Я думаю, що ми це з радістю поширимо і допоможемо, щоб ми знайшли один одного, так? Тут отець дуже гарну ремарку. Якщо ви, шановні глядачі, знаєте, куди звертатися в таких випадках, щоб допомогти чи військовому, чи, можливо, навіть цивільному, хто має якісь проблеми, які пов'язані із травмами, посттравматичним стресовим розладом, чи, можливо, із якимись залежностями, і куди можна звернутися, будь ласка, напишіть в нас в коментарях, ми обов'язково десь це опублікуємо або в наших соцмережах, для того, аби зробити десь таку шпаргалку, так, щоб знати, куди прийти за допомогою. Я щось не звернував, що ми говоримо теж про військових, то для військових, наприклад, є ветеран-хаб, такі середовище ветеранське, де можна отримати цю допомогу, є вільний вибір. Є багато ініціатив гарних для військових, так, є додаток, там база, якісь створили, самодопомоги для військового, є багато гарних ініціатив, так, будемо про них говорити, можливо, навіть наступне якусь заняття, зустріч, запросити когось, хто має фахівцем саме в цій сфері допомоги військовим, розкаже про всі ініціативи. Таким чином ми збільшимо можливість допомогти людям. Ну і ще одне моє питання, вже, напевно, останнє. Є зараз великий попит, напевно, серед цивільних, так, які звертаються до психологів. Чому? Тому що вони не знають, як спілкуватися із своїми рідними, захисниками, які там зараз перебувають на фронті, чи повернулися з фронту там з якимось пораненням. Вони однозначно вже не ті, які були
були до війни, але і рідні, вони вже теж є не ті, які були до війни. І зараз відбувається така, таке якесь притирання. І чи потрібно цим людям звертатися до психолога обов'язково, чи це робити зараз, чи чекати, коли захисник повернеться з фронту? Як діяти цивільним в тому випадку, коли наше суспільство, воно зараз в такому якомусь, так би мовити, найжаченому стані, коли ми одне одного іноді не чуємо просто? Зазвичай ми звертаємося до психолога по допомогу, коли ми відчуваємо труднощі. Коли ми страждаємо, нам погано, наприклад. Ми бачимо, що наші є проблеми з стосунками, або ми бачимо, що через якісь проблеми ми не справляємось з нашою роботою, з нашими, навіть не можемо собі заробити коштів чи знайти себе в якийсь спосіб. Та? Тому, якщо ми маємо труднощі в одній з цих сфер, можна вже прямо зараз необхідно шукати допомоги. Яка повертається з фронту, обов'язково так вже став на ній ярлик, що вона травмована чи неадекватна. Дуже часто люди, які переживають травматичні ситуації, вони не впадають в ПТСР там, чи в розлад, але мають посттравматичне зростання, стають ще кращими, стають ще сильнішими, можливо, ще дбайливішими. Так? Але якщо ми відчуваємо, що щось не так, що щось не ок, перше – це, напевно, не втрачати надії. І знати, що як воно порушилось, але завжди можна відновити стосунки. Не потрібно ставити хрест на стосунках, закриватися. Недавно дивилися фільм «Американський снайпер», там дуже чітко про ПТСР розповідається, як ця дружина не покидала зусиль і давала чоловіку зрозуміти, що вона поруч, що вона, що він для неї важливий. І цей зв'язок, підтримка дружини, вона все-таки в кінці допомогла ветерану цьому звернутися по допомогу. Та? Тому важливо бути, триматися, важливо шукати виходів. Ну і коли вже є, бачимо якісь труднощі в спілкуванні, пробуємо про це говорити. Так? Не витягуємо з людини тісками і казати, от ти там, що ти там пережив, що тебе мучить. Якщо людина буде готова сказати, треба бути готовим її вислухати. Так? Спеціально ми не тягнемо травматичні спогади чи болючі спогади з людини, вона може бути до цього психічно не готова. І це може бути ще гірші наслідки ретравматизації. Тому ми, ті, хто близькі, ми мають бути поруч, намагатися слухати, коли до них говорять, так, і підтримувати. Якщо ми бачимо, що є в чомусь якась проблема, чи вже зараз, коли ще мій там партнер на війні, я вже бачу, що я не справляюся, можна звертатися. Якщо я бачу, що він повернувся, чи вона є проблема, тоді звертаємось теж. Може бути ще таке, що ми бачимо, я і він, вона, що є проблеми в стосунках між нами. Можемо звернутися удвох до терапевта, який займається, власне, сімейними стосунками. Тому так, думаю, що ніколи не пізно. Завжди можна звернутися, не боятися, і це буде гарно. Дякую. Я думаю, що ми десь почали та, з'ясовувати ті моменти, показувати тих людей, які сьогодні активно працюють над тим, аби допомогти іншим впоратись із проблемами, з психологічними проблемами, з духовними проблемами, які несе на нашу землю війна, які приніс агресор з цією війною. Я дякую, отче Олеже, за розмову. Я нагадаю, шановні глядачі, що сьогодні ми розмовляли із отцем Олегом Климончуком. Він є священником Київської архієпархії, а також є спеціалістом, магістром з психології. Так. Ось. І сьогодні такий, може, маленький заклик до суспільства про те, що якщо ви маєте можливість, наприклад, допомогти в цій сфері, так, підтримати свого близького, чи, наприклад, навчити іншу людину надавати цю допомогу, бо маємо дуже багато людей, які потребують цього, так? І коли ми знайдемо можливість, так, то ми би дуже хотіли це зробити. Якщо, можливо, ви сьогодні дивитесь це відео чи читаєте про це, і знаєте, що ви хороший психолог фаховий, який може навчити інших, наприклад, допомагати людям, які переживають втрату. Чи навчити, вивчити тренера, який допоможе вести групу підтримки військових. Чи навчить працювати з дітьми, наприклад. І ми зможемо масштабувати всю цю добру справу, яку ми робимо на наших парафіях, в наших центрах, то
будь ласка, так, ми всі думаємо, що кожен там ваш священик на місці, чи особисто я буду дуже радий і чекатиму тої допомоги, яку може цей фахівець зробити. Якщо ви готові комусь іншому допомогти, профінансувати, підтримати, будь-який спосіб, так, ну, щоб серце було відкрите і піти на зустріч, так, один одному. Ну, в нас є соцмережі, то, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі і поширюйте, будь ласка, це відео, тому що це важливо, аби його побачили інші, ваші друзі, ваші знайомі. А от соцмережі діють за таким алгоритмом, що чим більше поширень, чим більше вподобайок, тим більше його бачить. Тому, будь ласка, поставте вподобайку нам, поширте відео, і ви зробите вже дуже хорошу справу. А насправді, давайте десь мобілізуємося разом і будемо такими, як от на початку він згуртований, ми і будемо пробувати допомагати одне одному не тільки донатами, не тільки якось фізично, але і десь підказати, десь допомогти, десь когось кудись завести, щоб надали кваліфіковану допомогу, привести людину до церкви, до душпастера, де ми знаємо, що він може так само допомогти тій людині і підтримати її. Тому давайте будемо відкритими, давайте будемо разом, і таким чином ми будемо наближати нашу перемогу, бо це сьогодні важливо. Дякую, Отче, за розмову. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!